Не стали чекати 1 вересня у Котиківці Городенківського району. Дорослі і найменші вирішили відсвяткувати початок навчального року вже. А доброю причиною тому став капітально відремонтований дитячий садочок, де малеча доскочу гратиметься. Сільський голова запевняє, що скоро це приміщення буде затісним, адже буські не оминають котиківських осель. Село Котиківка – четверте за кількістю населення у районі. 1740 жителів. Дитячий садочок тут існує вже 40 років. Ремонту потребував уже давно. Такий ремонт був проведений вперше за цих 40 років. Так, на полукапітальний ремонт. У даний час дитячий садок відвідує 44 діточок. Є дві групи – молодша і старша. І є така тенденція, що демографічна ситуація у селі покращується в ліпшу сторону, і дитячий садок нам дуже потрібний, і є така надія, що в дальнішому нам не буде ставати цього місця у дитячому садку до наших маленьких жителів. Окрім того, що зроблено майже капітальний ремонт у приміщенні садочка, діти тепер матимуть нові драбинки, хатинки, гойдалки, павільйони. І все це значною мірою стараннями депутата обласної ради Василя Матійчика, який, виконуючи свої передвиборні обіцянки, дотримується слова, залучаючи і виборців до роботи. Робота має бути спільною. І сьогодні, звичайно, що тут є кошти, вкладені саме його благодійним фондом, але є кошти і є робота саме громади. Громада теж, це все, що ми бачимо, вона і малювала, і ремонтували, і приходили, і тут працювало в день по 30-40 чоловік. Звичайно, коли є така співпраця, звичайно, таким людям хочеться допомогти. Таким людям допомагає і влада, таким людям допомагає і меценати. Неозброєним оком видно, що буски не оминають Котиківку, тож малят у барвінку більшатиме з року в рік.